Я співвласниця фермерського господарства «Довжик». Це наш сімейний підряд. Наше фермерське господарство займається вирощуванням ячменю, пшениці, гороху, кукурудзи та соняшнику. Звісно, що основну роль відіграє татко. Я допомагаю матусі вести бухгалтерію. Відповідальна я також за пошук найбільш ефективних форм збуту нашої продукції. Тато давно мріяв мати своє фермерське господарство. І тато дуже багато розповідав про свою бабусю, у якої теж була земля. У неї було 100 гектарів землі, але в 1939 році її розкуркулили, забрали землю, забрали майно. До самої смерті моя бабуся зберігала документи права власності на землю. І моєму таткові вона часто говорила: «Запам'ятай, онучку, це наша земля». У нас лише 85 гектарів землі, немає нової техніки, але є велике бажання працювати і розвиватися. Завдана велика шкода нашому фермерському господарству. Десь 38 таких і більших вирв. Це сталося, коли наше поле знаходилося під масивними обстрілами. Від обстрілів пошкоджений наш ангар. Ну і, звісно ж, ми не могли ні обробляти землю, ні сіяти, ні збирати врожай, тому ми отримали дуже значні збитки. На полі був сонях. Це насіння соняху нам надало ФАО. І ми дуже вдячні цій організації. Насіння було дуже високої якості. У цій праці мене приваблює те, що ми вирощуємо хліб. Це наше складське приміщення. Бачимо, що воно вже підготовлене зберігати новий врожай.